зараз маємо розуміти, що росіяни готові йти до кінця, тож зволікати з постачанням зброї Україні не можна. Про це заявив міністр закордонних справ Литви. Він порівняв Росію з хуліганом, який знущається із тих, хто, на його хуліганську думку, не здатен захистити себе. Проте міністр нагадав, усі імперії рано чи пізно розвалюються. Пане міністре, наша розмова відбувається напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення. Як ви про нього дізналися? Про що тоді думали? Ми були поінформовані задовго до 24 лютого, що це може статися. Я разом з деякими європейськими колегами намагався якось, якщо це можливо, відтягнути це. Ми вирішили поїхати до Києва і знаходитись там впродовж тижня, коли мало відбутися вторгнення. І ми організували поїздку трьох балтійських міністрів. Вони поїхали до Києва 23 лютого. Я мав приєднатися до них 24-го. Я прокинувся вранці, щоб поїхати в аеропорт, і побачив новини. Ми все-таки поїхали в аеропорт, але літак уже не міг полетіти. А потім почалося це пекло. Чи було у вас розуміння того, що це точка неповернення, яка все змінила? Ти ніколи не можеш бути готовим до цього. Можу тільки уявити, як це бути в Києві в ті дні. Всі були шоковані, бо раптом усе, що ти знав, стає світом вчорашнього дня. І з'являється новий світ. І ці два роки ми все ще намагаємося зрозуміти, що означає цей світ. Але як ці два роки вже змінили світ? Світ після Другої світової війни, особливо після падіння Берлінської стіни, став моментом відновлення незалежних і вільних країн Східної Європи. І дехто може назвати це дуже делікатною головоломкою, яку збирали десятиліттями. І важко повірити, що цей світ розбитий. І ми повинні зібрати щось інше, щось нове. Так, багато наших партнерів і друзів у Західній Європі, у всьому світі все ще чіпляються за реальність, ту вчорашню реальність. Що, можливо, ми ще можемо поговорити з росіянами та розібратися з ними. Бо був такий досвід у минулому. Дехто з них пам'ятає 1990 рік, коли вони розмовляли з Горбачовим. Тоді Німеччина мирно воз'єдналася, ми приєдналися до НАТО. Така для них ця реальність. Але для нас, особливо для країн Балтії, в першу чергу для України, є червона лінія, яку перейшли. Шляху назад немає. Не можна склеїти розбиту вазу, і всі повинні зрозуміти, як буде виглядати цей новий світ. І ми побачимо, що він може бути тим місцем, де нам, можливо, доведеться жити з дуже небезпечним сусідом поруч. І ми маємо бути впевнені, що ми здатні захистити себе та наших друзів. Тому ми реформуємо структуру європейської безпеки, щоб вона була готова прийняти новий виклик. Ці два роки дали чіткі відповіді на питання, хто воєнний злочинець чи агресор. Але світ досі дебатує, чи допомагати Україні. Я завжди називаю дві причини цього. Перша, головна, страх. Раптом на подвір'ї з'являється хуліган, який знущається з тих, хто, принаймні, на його думку, слабший і нездатний захистити себе. І наймогутніші, найбагатші бояться. Росіяни змогли вселити цей страх дуже багатьом. З цими усіма легендами про неосяжні землі, кількість людей і зброї. Але всі імперії розвалюються. Усі імперії мають слабкі сторони. І якщо це використовувати, вони розваляться. І це станеться з останньою імперією також. Іншого шляху тут немає. І день, коли ми почнемо перемагати, це день, коли ми перестанемо боятися. Нещодавно міністр оборони Литви заявив, що на Україну чекають гарні новини щодо нового озброєння. Що він мав на увазі? Є люди, які вважають, що склянка наполовину повна. Я захоплююся цим оптимізмом. І коли ви чуєте позитивні сигнали, то з однієї столиці, то з іншої, це може статися. Я теж оптиміст. Але зараз не найкращий момент для гордості союзників. Він не запам'ятається як період, коли ми закріплюємо нашу силу та підтримку Україні. Це міг би бути найкращий момент, але ми ще не там. Тому я не знаю, що мав на увазі міністр. Але виходячи з тієї інформації, яку я маю, він, вочевидь, спирався на надію, а не на конкретні факти. Один з ключових напрямків допомоги – це боєприпаси. Війна показала, що Європа до неї не була готова. ЄС намагається покращити ситуацію з власним виробництвом амуніції. Як би ви оцінили ситуацію зараз? Є об'єктивні причини того, чому ми зараз там, де ми є. В Європі недостатньо виробничих ліній, щоб виробляти боєприпаси в необхідних кількостях. Це причина номер один.
Інша справа, ми вже мали 2 роки. Якби за ці 2 роки ми змогли швидше прийняти рішення, що ми будемо підтримувати Україну не скільки треба чи потрібно, а саме до перемоги, все було б набагато простіше. Якщо ти починаєш з кінця і знаєш, що маєш досягнути перемоги, тут вже виникає питання. Скільки треба озброєння для перемоги? Скільки снарядів? Скільки ліній, щоб їх виробити? Скільки підприємств? І я не відчуваю цієї терміновості. Розуміння, що європейське майбутнє поставлене на карту. І це лякає мене найбільше. Бо ми також дуже близько. Ми ніби спостерігаємо, що у квартирі нашого сусіда зламали двері. У нього крадуть дітей, все крадуть, людей вбивають. А ми такі, це не моя квартира, можливо, це у мене. Але питання допоки. І це єдине питання, на яке залишилося відповісти. Якщо ти сподіваєшся, що ти будеш останнім у черзі, добре, це дає тобі кілька років, але небагато. Попередні конфлікти на європейському континенті показали, у нас працює мислення, що ми повинні чекати якогось моменту в історії, який потім пробудить нас, щоб ми справді почали діяти. Я називаю це момент Перл-Гарбор. Це дуже суворе нагадування про те, що в минулому ми досить довго чекали, щоб справді втрутитися та допомогти тим, хто цього потребує. Економіка – важлива складова боротьби. Ви закликали якомога швидше прийняти 13-й пакет санкцій. Які інші санкційні напрямки можуть бути використані для тиску на Росію? 13-й пакет вже схвалили, але він не пропонує багато. У ньому здебільшого списки людей. Головне питання, на якому я б зосередив увагу зараз, це обхід санкцій. Адже ми бачимо, що було знайдено стільки шляхів для Росії обійти їх. Мене найбільше хвилює військове виробництво. Українці досі знаходять техніку, яка або виготовлена за західними технологіями, або навіть має західні компоненти. Це означає, що росіяни можуть обійти цю пряму дорогу, яку перекрили. Це те, на чому ми повинні зосередитися. Це не просто, тому що залучені треті країни. Тому я радий, що вперше деякі компанії з Китаю опинилися в списку санкцій. Це свідчить про те, що Європа може, коли хоче. Але ми повинні бути більш серйозними. Зараз почали багато говорити про замороження конфлікту. Який ваш прогноз розвитку ситуації? Точно є ті, хто вірить у це. Мене багато разів запитували, чи є тиск на Україну, щоб розпочати перемовини або припинити вогонь. Я відповідаю, що вам не потрібно цього робити, бо якщо ви просто зупиняєте постачання зброї на досить довгий час, це стане реальністю. Єдине питання, що у такому випадку зроблять росіяни. Чому вони мають зупинитися? Тому це знову ілюзії та міфи, які потрібно розвіяти. Росіяни не налаштовані зволікати, припиняти вогонь або заморожувати щось. Вони підвищили видатки на оборону на 70% на цей рік. І це реальні гроші. Тому вони на стежці війни. Ми б змогли їх зупинити, коли вони були слабшими. Але ми рік чекали, щоб привезти перші танки в Україну. Отже, тепер вони сильніші і стають сильнішими. Навіть тут, в ООН, ми чуємо стільки промов, мовляв, Росія обрала хибний шлях. Звичайно, вони його обрали, так само, як Гітлер у Другій світовій війні. Але подивіться, скільки шкоди вони можуть завдати на цьому хибному шляху. Можливо, наступить момент, коли Україну змусять до чогось, але це не залежить від мене. Я зі свого боку повинен спробувати переконати партнерів робити все можливе, щоб такі сценарії не стали реальністю. Чи 2014-й був замороженням? Ні, він був початком війни, а зараз росіяни готові йти до кінця.